Інтерес Україна. Як безкоштовно майстрам та бізнесу продавати, просувати свої товари за кордон. Як зробити вірусний пін. 5 простих кроків. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. А в цьому відео ми розбираємо, як за допомогою вірусного контенту, що для цього потрібно, які кроки потрібно створити, просувати свої товари за кордон. І зараз Хеллоуін. Ось така краса. Я вибрала костюми для собачок. І коли я подивилась на Пінтерест, ось з'явилась така цікавинка. Можна обрати ритейлера, коли ви хочете придбати там щось по вибірці. Можна обрати бренд, можна обрати ціну, якщо по певному вказаному виду товару. А можна натиснути розпродаж і отримати товари по розпродажу. Друзі, переходимо до кроків. Крок перший. Ключові слова. Для Pinterest ключові слова дуже важливі. Тобто ключові слова – це правильна назва вашого товару, за якою шукають ваш товар на Pinterest ваші потенціальні клієнти. Друзі, звертаю вашу увагу. Ваші ключові слова мають бути на Pinterest. А так і пишу. Ключові слова на початку заголовка, на початку тайтл. Ключові слова на початку опису товару – description. Плюс далі органічно по опису товару. І в кінці завершуємо наш опис товару – description – закликом до дії. Щоб людина чи перейшла, чи подивилась нову колекцію, чи зайшла до вашого чи Etsy-магазину, чи іншого будь-якого магазину на маркетплейсі, чи власного. Потім додаємо теги, також пов'язані з вашим ключовими словами. Пам'ятаємо, Pinterest – це пошукова система. Пошук йде по ключовим словам номер один, а далі йде візуальний пошук. Тобто, що ми тут опишемо, то ми і продаємо. Те, що має бути на картинці, те має бути і в тексті. Тобто, ми намагаємося створити релевантний, самий підходящий пін по певному ключовому запиту, по певному виду товара, щоб як ми в самому початку, от, наприклад, я шукаю Etsy шапочку для собачок. Ось я це пишу, і ось мені ось це щастя видає Pinterest. Тобто, має бути те ж саме, як з вашими пінами. Якщо щось не зрозуміло, напишіть, будь ласка, під цим відео. Переходимо до наступного кроку. Крок номер два. Який стає контент вірусним на Pinterest? Які фото та відео знімати для Pinterest? Друзі, я хочу вам показати приклад. Можливо, ви вже його бачили на шкарпетках. Ось, подивіться, в'язання шкарпетки ручної роботи. Я була на багатьох виставках, проводила семінари, а потім обходила всю виставку і бачила наш чудовий хедмейд з України. Всі майстри представляють дуже гарні, дуже якісні товари. Але якщо ми кажемо про маркетплейси, про продажі за кордон. Дуже важливий фото та відеоконтент. Друзі, ось подивіться. Цей ось лістинг, бестселер. Так, це паттерн, але його відзначили і Etsy. Вони знаходяться у них в закладках. Ось це фото з цим відео. І відзначили і покупці. Тобто, саме цей паттерн оцих зимових шкарпеток став бестселером. Подивіться, і ось ми з вами гортаємо ще один цікавий лістинг. Подивіться, лістинги там, де товар на людях, з людьми, навіть частинка, не повністю людина стоїть, він більш видимий навіть в пошуку на Etsy. А що казати про соціальні мережі? Тобто ми з вами зараз дивимося, якщо ми продаємо шапочки для собак, то шапочки на собаках, ось подивіться. Зрідка шапочка просто так представлена, а в більшості випадків ми показуємо свій товар в дії, для кого, для чого і як він має бути. Дуже чудові фото, прямо, ну, скажімо так, фото картини. Погляньте, подивіться, звичайно, такий фотоконтент запам'ятовується, його хочуть люди поширювати, хочуть зберігати. Тобто, продаєте на маркетплейсах, продаєте в закордонних соціальних мережах, зверніть на фото та відеоконтент, який хоче мати ваша потенційна цільова аудиторія. Крок номер три. Що обрати? Фото або відео для піна? Друзі, зверніть увагу, по різним відгукам майстрам, у когось краще просувається фотоконтент, у когось відеоконтент. На 2024 рік Pinterest заявили, що у них рівноправно просуваються 50 на 50 фото та відеоконтент. Плюс, коли ми з вами ще натиснемо на олівець, наприклад, то ми побачимо, що ми можемо ось ці відео робити різного формату. Подивіться, вони можуть бути дуже великі, дуже довгі, більш довші, більш короткі,
коротші. Зараз я додам, щоб вам було жовтий колір додам. І коли я переключаю, щоб вам було видно. Ось подивіться, можливий ось такий варіант, можливий ось такий варіант, до чого я веду. І фото, і відеоконтент потрібно тестувати, та й розміри самого контенту також потрібно тестувати. Рекомендую вам спробувати 9 на 16, 2 на 3. Хочете, спробуйте всі-всі-всі формати, всі варіанти і подивіться, який відео чи фотоформат з вашим товаром приносить вам найбільше переглядів, відгуків, продажів, того, що люди хочуть зберігати ваш пін і ділитися ним і, звичайно, купувати ваші товари. Крок номер 4. Де робимо пін? Друзі, зверніть увагу, пін можна створити всередині Pinterest. Натискаємо «Створити пін», натискаємо «Створити пін» і створюємо вручну або на ноутбуці, або на будь-якому гаджеті. А можна зі свого власного сайту клікнути і поділитися цим піном, наприклад, на одну кнопку. Але звертаю вашу увагу, Pinterest – це пошукова система. І як будь-яка власна платформа, вони люблять піни і просувають піни, створені всередині цієї платформи. Тобто є піни створені, а є піни збережені. Якщо я клікну зараз, наприклад, в своєму Etsy-магазині «Зберегти на Pinterest», то в мене буде пін збережений. Ось такі піни, на жаль, гірше просуваються. А як я що буду завантажувати відео, фото, тут все писати прямо на платформі Pinterest, це створений пін, він просувається Pinterest краще. Тобто, якщо ви хочете більшого поширення на Pinterest ваших пінів, створюйте їх або на ноутбуці, або на будь-якому гаджеті, але на Pinterest-платформі. Крок номер 5. Створили ваш пін, поділіться цим піном на групові дошки. Це дуже важливо. Групові дошки мають дуже багато підписників. Якщо ви тільки розпочинаєте, ви швидко можете зробити великий, величезний охват вашого піна за допомогою інших групових дошок. Як підписатися на них, як їх знайти, будь ласка, прочитайте більше в моєму списку 500 Pinterest групових дошок для Etsy-продавців. Там є і інструкція, і що робити, якщо у вас немає часу самому шукати. Якщо вам потрібно більше інформації, як працює Pinterest, які там види пошуку є, як працює пошукова система за ключовими словами, візуально, прочитайте більше в моїй книзі «Pinterest. Перші кроки», оновлена в 2024 році. Про книги під відео та консультації напишу. Друзі, якщо є у вас будь-які запитання по Pinterest, Etsy, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо вам подобається покрокові ось такі відео інструкції, підписуйтесь на мій канал. З вами Прохорівська Світлана. Задавайте ваші запитання під відео.